Питання реформи шкільного харчування є пріоритетним для держави, нашого міста, для кожної школи і, безумовно, для дітей і їх батьків. У минулому році ми розпочали роботу над оновленням системи шкільного харчування. Поставили собі мету – підвищити рівень якості в одеських муніципальних школах. Для нас було головним, щоб діти з задоволенням йшли в шкільну їдальню, а батьки були при цьому впевнені, що шкільне харчування корисне для здоров'я. Звертаю увагу на той факт, що у законі України про освіту не передбачено обов'язкове забезпечення безоплатним гарячим харчуванням дітей перших-четвертих класів. Це є правом міської влади, а не обов'язком. Однак, усвідомлюючи важливість гарячого організованого харчування для дітей віком 6-10 років, було прийнято відповідне рішення Одеської міської ради не зупиняти процес організованого харчування дітей непільгових категорій, надаючи їм гарячі сніданки за кошти місцевого бюджету. Це понад 45 тисяч учнів закладів загальної середньої освіти муніципальних шкіл. З урахуванням батьківського попиту на оновлення та осучаснення організації харчування дітей в закладах загальної середньої освіти, розпорядженням Одеського міського голови в січні 2020 року була створена робоча група з питань модернізації системи харчування. До її складу увійшли депутати Одеської міської ради, представники департаменту освіти, головного управління Держпродспоживслужби в Одеській області та батьківська громадськість. Також до неї були запрошені представники Асоціації шеф-кухарів Півдня України, голова ГО «Безглютенове життя», представники підприємств, які є переможцями конкурсних торгів з організації харчування, та ті, які надали свої пропозиції щодо оновлення шкільного меню. Група почала свою діяльність з аналізу наявного стану справ. У 2020 році вартість сніданку для учнів перших-четвертих класів закладів загальної середньої освіти становила 10 гривень. З бюджету Одеської міської територіальної громади щорічно виділялись значні кошти. У 2020 році понад 68 мільйонів гривень, у 2021 вже більш ніж 91 мільйон гривень. А якість харчування у 2020 році залишала бажати кращого. У більшості шкіл діти не бажали їсти. Було нарікання на нестачу в меню овочів, фруктів, м'яса, риби та страв зі сиру. Ми бачимо зараз на слайді залишки їжі. Саме з цього слайду ми починали свою роботу. І ми розуміли, що таку кількість відходів, це означає, що мільйони гривень, десятки мільйонів гривень просто використовуються впусту, бо діти не їдять цю їжу. Членами робочої групи було розроблено меню другого сніданку для перших-четвертих класів, проведено його вивчення на відповідність нормативним документам, які регламентують шкільне харчування. Після його затвердження головним управлінням Держпродспоживслужби в Одеській області ми провели його апробацію в 10 закладах загальної середньої освіти міста Одеси. Дана апробація проходила як в форматі шведського столу, так і у звичному режимі, але за альтернативним меню, за збірником Євгена Клопотенка. У цілому ми отримували виключно позитивні відгуки, як від дітей, так і від батьків і педагогів. Проте було визначено, що суму у 10 гривень категорично недостатньо для масового впровадження нового харчування в наших школах. У січні 2021 року набув чинності новий санітарний регламент для закладів загальної середньої освіти. Робочою групою знову було перероблено меню для того, щоб воно відповідало цьому регламенту. Вартість даного меню складає 17 гривень 50 копійок. Воно пройшло широке громадське обговорення усіма зацікавленими особами, представниками виконавчих органів міської ради, депутатами, дієтологами, лікарями, шеф-кухарями, батьками. Меню узгоджено з головним управлінням Держпродспоживслужби в Одеській області. До нього включені овочі, фрукти, м'ясні та рибні вироби, кілька видів гарнірів та напоїв, стильні страви тощо. Встановлені групи харчових продуктів, які повинні бути у щоденному шкільному раціоні: злакові, овочі, фрукти та ягоди, молочні продукти. Завдяки цьому нове меню дозволяє урізноманітнити раціон дітей та забезпечити їм корисну і смачну їжу. Рішенням Одеської міської ради у лютому 2021 року було встановлено, що з 1 квітня вартість харчування буде відповідати 17 гривням 50 копійкам. Після проведення процедури закупівлі послуги з організації харчування відповідно до закону про публічні закупівлі, з кінця квітня всі учні перших-четвертих класів всіх закладів загальної середньої освіти міста Одеси отримували гарячий сніданок відповідно до нового меню. Моніторинг якості харчування
харчування здійснювався щоденно. Велику роботу з даного питання проведено педагогічними колективами, які надавали батькам інформацію про сніданки. Щоденно на вебсайтах шкіл розміщувались фото сніданків. Заклади освіти відвідували депутати міської ради, члени профільної комісії, члени громадської ради при департаменті освіти та науки Одеської міської ради і працівники департаменту. Дуже об'ємну інформацію ми отримували з соціальних мереж безпосередньо від батьків, щоденно аналізуючи, де в нас щось виходить, а де в нас є певні проблеми в організації харчування. Слід відмітити, що нові страви прийшлися до смаку учням. Діти почали з задоволенням їсти кашу гречану, рис з овочами, м'ясо тушковане, овочеві, салати, фрукти. Але було в нас і таке, що рис був сухим. Замість каші гречаної каша пшеняна, і діти відразу відмовлялися від неякісної заміни продукту. Дані невідповідності одразу усувалися організаціям, які надають послуги з харчування. Слід відмітити, що вони дійсно відповідально підійшли до того, що ми бажаємо урізноманітнити меню наших дітей. Якщо порівнювати залишки їжі минулого року із залишками, які є сьогодні, вибачте за дуже естетичні фото, поверніть, будь ласка, слайд із залишками, 30-й, здається. Так, ми бачимо, що дійсно різниця дуже відчутна, і діти в школах почали їсти. У травні місяці ми провели онлайн-опитування батьків учнів початкових класів з метою визначення їх думки щодо оцінювання змін в організації харчування в муніципальних школах з квітня 2021 року. Більш ніж 16 тисяч респондентів взяли участь в нашому опитуванні. Біля 85% на час опитування знали про впровадження нового меню. Більшість від адміністрації закладу, від дитини, з соціальних мереж, з новин, від батьків інших дітей. Разом з тим 16% батьків зовсім не знали про те, що в нас змінюється організація харчування. Серед непопулярних страв на першому місці рибні страви. Їх відмовляється їсти майже половина учнів початкових класів. 30% дітей не подобаються каші, 20% не полюбляють запіканки. Хочу звернути увагу на те, що ми дійсно маємо працювати і над формуванням харчової культури дітей, бо ми розуміємо, що ту ж вівсяну кашу з родзинками вдома на сніданок отримують не всі діти. І більшість відмовляється від дійсно корисної їжі. Тому в школах в нас є мета провести певну роботу, щоб все ж таки мотивувати дітей вживати більш корисні страви. 82% батьків стверджують, що ставлення дитини до харчування в школі змінилось на позитивний бік. Дитина харчується із задоволенням. У третини дітей з'явилися улюблені страви. Разом з тим, ще 10% дітей, батьків, які взяли участь в опитуванні, відмовляються від харчування в школі. 75% вважають, що зміни дуже відсутні і оцінюють їх невідмінно. На жаль, 8% батьків дійсно вважають, що нічого не змінилося. І ми розуміємо, що частина може просто не знати про перетворення в шкільних їдальнях, а частина – це все ж таки об'єктивні зауваження, які ми продовжуємо досконалювати, і впевнена, що нам вдасться і цей відсоток звести до мінімуму. Що пропонують нам учасники опитування? Надавати дітям ще більше сезонних фруктів та овочів. Зменшити кількість курятини, збільшити яловичини. Їжа повинна бути теплою, це ми приймаємо на свій рахунок. Не своєчасно підігрівають дітям їжу, або пізно діти снідають, тому отримують холодні страви. Забезпечити яскравим посудом. Додавати цукор у напої. Це новий санітарний регламент, який мінімізував кількість цукру у напоях, і діти відмовляються вживати чаї та компоти. Ну, ми вважаємо, що цим потрібно працювати в іншому напрямку. Дійсно, це питання звички, харчової звички дітей. Збільшити кількість разів вживання кисломолочних страв. Наразі ми один раз на два тижні надаємо дітям кефір або йогурт. Батьки пропонують два рази на тиждень. Паперові серветки, це ми вже виконали, і забезпечити дітей безглютеновим та безлактозним харчуванням для тих, кому воно необхідно. Одразу відповідаємо, що наразі вже оголошено процедуру закупівлі послуги з організації харчування для тих здобувачів освіти, у яких є потреби в безглютеновому та безлактозному харчуванні. Ми сподіваємося, що нам вдасться провести процедуру закупівлі з 1 вересня, діти будуть отримувати безлактозні та безглютенові сніданки. Надані пропозиції будуть розглядатися під час засідань комісії з контролю за якістю харчування окремих категорій громадян з метою забезпечення ефективного контролю і організації якісного харчування. Крім того,
Ми уважно дослухаємось до наших лікарів. І ще раз повторю, що їх тривожать факти того, що діти відмовляються вживати саме корисну їжу. Тому робота з модернізації шкільного харчування учнів закладів загальної середньої освіти триватиме із 1 березня 2021 року. Всю інформацію про це можна знайти на веб-сайті Департаменту освіти. Дуже радимо батькам переглядати сайти закладів освіти, бо щоденно там розміщується інформація про те, які саме сніданки з фотофіксацією отримують діти в школі.